Народитися дівчиною – це сьогодні хотіти зачіску з прямим волоссям, а завтра – пружні кучері. І якщо вам така ситуація знайома, тоді зверніть увагу на конусну плойку RZTK SI5023. Ергономічна, відносно компактна, максимально проста. А ще з такою плойкою можна самостійно вирішувати, який розмір кучерів краще. Адже можна крутити як широкою частиною до коренів для більшого об'єму, так і вузькою. Вибір завжди за вами. Але суттєва перевага конусної форми у тому, що розмір кучерів змінюється по всій довжині волосся. Дизайн максимально простий. Чорний матовий корпус з трьома елементами керування. Живлення, зменшення температури та збільшення. І, звісно, LED-дисплей. Щоб точно знати, яка температура обрана і чи не занадто висока вона для вашого типу волосся. Варіантів багато – від 80 градусів до 230. Я б не радила розпочинати з найбільшої температури. Так, чим більша температура, тим пружніші кучері. Але про здоров'я волосся також потрібно подбати. Тому обираємо правильну температуру та користуємося термозахистом. Також про здоров'я волосся дбає керамічне покриття нагрівального елементу. Він рівномірно нагрівається, легко ковзе волоссям та не пересушує його. Серед особливостей цієї плойки також можна виділити довгий шнур з шарнірним кріпленням та петельку для підвішування, щоб не виникало питань зі зберіганням. Посилання на плойку залишаємо в описі до відео. Переходьте, дивіться та дивуйтесь. Є впевненість у тому, що цінник стане для вас приємною несподіванкою.